Доброго мирного дня вам. Нова. Знову вас вітаю. Що там знову? Лихоманка перлин. Знову нам дають ці пакетики. Нова. Без зупинку. Тормозить щось. Яка в нас там сьогодні локація? Тормозить жесть. Напишете, у всіх гра тормозила, або це тільки в мене інтернет. Знову нова локація. Квест також. Навіть чат гри не читається. Це вперше таке. Такого ще ніколи не було, щоб так. Це нова приманка, ми її не просимо. Так як її ні в кого немає. Селище в тебе повинно. Це ти повинен знати це. У нас селище тут знаходиться. Я не знаю, що відбувається в грі на твоєму рівні, тому я не можу підсказати все. Я роки 3 вже не грав на подібних твоїх рівнях, тому я не знаю, що відбувається. У мене в налаштуваннях селище тут знаходиться. Заходиш і дивишся, в тебе там повинно бути написано, з якого рівня відкривається селище. Невже в тебе немає цього? Не показує. Ти наскільки задаєш елементарні питання, я не знаю взагалі. Це вже так трохи бісить, м'яко кажучи. Я розумію, в цій грі деталі вирішують абсолютно все, але ти задаєш такі питання. Я також абсолютно прискіплива людина така, дотошна. Докопуюсь до питання вже, коли щось незрозуміло. Прокачав вчора рідкісну все-таки, щоб витягти 13 зірок. 5-й рівень, 13 зірок, ледь натягнув. Так само й тобі казалося, на даний момент гра грається в такому порядку. Відкривається нова локація і максимально грається нова локація. Всі старі локації не граються і не качаються. Це стосовно тих, хто рівень заморожує. Ті старі варіанти в грі, коли ми качали локації старі, там рідкісна 6-7 рівень, звичайно точніше, 6-7, рідкісна там 5-6 рівень, епічна 3-4, міфічна там 2-3 рівень, легендарна 1-й рівень. Ці вже правила не на зараз, на даний момент в грі взагалі ніякого значення не мають. Зараз, якщо ти починаєш гру з нуля умовно, то граються тільки нові локації. Качаються максимально, граються максимально. Всі остальні локації, які відкриваються старі,
Вони взагалі приманки на них не качаються. Ось які зараз правила діють в грі. Можливо, з часом щось змінять. Неможливо, 100% змінять. Але зараз грається так. Нова епічна, зубатка строката якась. Що тут, переб'ємо, не переб'ємо? Не хоче перебиватися. Також стосовно в нашому клані по 2 аккаунти. На даний момент вже така практика припиняється. На даний момент хто в нас 2 аккаунтами знаходиться, ще може знаходитися. Але з часом ситуація змусить так, що в кожного в клані буде 1 тільки аккаунт. Ту кількість гачків, які ви можете набивати, ви можете її набивати 2 або 1 аккаунтом, різниці немає. У вас можливість набивати гачки 1 тільки. І 2-3 аккаунта в одному клані, ну це марна справа. Я бачу так ситуацію. На даний момент ще граємо в тому руслі, в кого як є. Але з часом гра змусить, щоб в кожного з нас був 1 аккаунт в клані. Це щоб ви так налаштовувалися на майбутнє. По-іншому не буде. Ми не зможемо мати більшу активність по гачкам, якщо в нас не буде більше гравців, різних гравців, по 1 аккаунту. Зараз по гачкам, здається, рухаємося нормально, питань немає, тому продовжуємо бути в тому стані, в якому ми є. Наступний гравець на видалення. Так, дивлюся за твоєю грою, це ти. Не хочу помилково нікнейм неправильно назвати. Так розумію, в тебе або часу немає коли грати, або в тебе є другий аккаунт в іншому клані. Дивлюся, ти по гачкам так намагаєшся набивати в останні хвилини. Але не знаю по якій причині. По тій причині, що ти грати не можеш, або ти не встигаєш на 2 клана набивати гачки. Тому ти наступний на видалення. Не знаю, коли це буде. Не форсую видалення. Далі ситуація покаже. Знову ж таки повторюю, знаю, у всіх в більшості дуже великі проблеми з електропостачанням, але в той же час ніхто з вас це не вказує ні до, ні після гачків. Маю на увазі тих, хто набиває мало гачків тих.
Тому якось роблю висновок, що у вас з електропостачанням все нормально, ви просто мало набиваєте гачків. Провтикав лихоманку вудок, не закрив, то жесть якось. Забувся за ті вудки з тими гачками і забув за... Не закрив, не забрав 2 останніх пакета з тими вудками. І так тих вудок у мене немає, ще й лихоманку не закрив. Раду, баду, СР. Монстри. З ким не граєш, одні монстри попадають. Знову вафлі для власників гри. Жаріть, не обляпайтесь. А що це нам сьогодні так приманок насипають? Непогано так насипають приманок. Епічно, 3-й рівень дотягати і завдання буде виконано. А де в нас там прохід? Два поєдинка поспіль. Доброго дня, мої вітання. Рейтинг 10. Стосовно як кому грати, це кожен обирає сам. Є всі нюанси, які стосуються гри. А там вже кожен обирає свою стратегію. Якщо б була б якась одна універсальна стратегія, то всі б цього дотримувались. А так як конкретики в грі немає, кожен день змінюють налаштування гри, політику гри. Так, а у нас там якісь є боси. Але вони такі непевні, ті боси. Можливо, краще на міфічну відкрити їх, гадаю. Олег, ти запитував за магазини. Я магазини постійно показую, але в мене немає того магазину, за який ти казав. Нічого не змінилося, так як було, так і немає. Це зараз мені не дадуть серію. Підозрюю, монстр попався. Оце палець догори в поєдинку якось мене ніколи на це не звертав увагу. В тому розумінні, що це нічого не означає. Це просто означає привітання. Тому що в нас за поєдинки ніколи не було домовленостей.
що давайте там поєдинки якось. У нас серії з поєдинками 2х, тому якось це не так, як раніше було у нас поєдинки, 10 поєдинків підряд потрібно закрити. І я вже цього не застав. Хоча я майже з початку гри граю, але такого не пам'ятаю, щоб 10 підряд. 10 підряд, скоріше за все, дуже швидко прибрали. Почали з тих 10 підряд і швиденько припинили. А в нас там за обох є. Або немає за обох. Гадав, ти сильніший. Хоча рекорд такий. Нормальний рекорд. Знову нам дають крижані наживки. А тут що? Що це тут таке? То вже в наступному щось відкрилось. Що воно таке? Статуетка лисиці. Ну, схоже було. Дуелі. 3 підряд. Як це ще немає 3 підряд за обох? Дивно. Також стосовно відповідав тобі, можна завести тобі ще один аккаунт до нас в клан. На початку відео вже казав це питання, зараз повторюю. Обирай один аккаунт, який в тебе більш ігровий, більш нормальний. І ним грай в нашому клані. Зараз я бачу так ситуацію. Але в цілому бачу, я б так не робив, як ти зробив. У нас відкрита нова локація, і ти старий аккаунт підняв. Цього не потрібно було робити. Потрібно було дочекатися, щоб уже ця локація завершилася, і на початку нової локації тільки той старий аккаунт відновлювати. Скоріше за все, ти просто вирішив перевірити, можливо, аккаунт в тебе відновиться. Так, але все-таки треба було почекати вже до наступної локації. Цей малий аккаунт, який ти зараз граєш, вже дограти цю локацію, заморозити його, щоб він нову локацію, можливо, так і зроби, не грати ним взагалі. Цей малий, який в тебе зараз там 20 або який там рівень. 29 рівень. Заморозити на наступній новій локації, а високим вже грати. Тут поки не зрозумієш всі ці питання, всі ці моменти, поки не понабиваєш шишок на голові і в остальних місцях. Коли вже абсолютно знаєш гру, абсолютно всі дрібниці, абсолютно все, тоді вже можна якось скласти одну загальну картину того, що відбувається. 40.
що робити з цією приманкою. Зовсім мале. Багато хто квиток понакупляв з цією приманкою. Непогано так, нова епічна, на 2-й рівень. Дотягти до 3-го і хе на цю подію. Стосовно того ж списку відтворення, який в мене для малих, для початківців, для тих, хто тільки починає грати. Там відео були записані до нових налаштувань в грі. Там відео записані до того, як нам ввели політику, що ми повинні грати тільки нову локацію. На той момент такого ще не було. Там ще старі локації по-старому прокачувалися. Тому також потрібно. Там загальне розуміння є в моїх відео щодо чого. Але вже там немає нових змін. Які ми зараз маємо з новою локацією. Що у нас там далі? Ще 3-й раз потрібно виграти. Ну, давайте подивимося. 3-ю приманку вже буде важкувато діставати. Який монстр буде цей раз? Да, віп 8. Мінімум 8-й віп мені попався. Хотів зняти таку справу, як попадається гравець в чемпіонаті, який пише в своєму нікнеймі без грошей, без донату. Є така певна категорія гравців, які це пишуть, але при цьому максимально все показує те, що вони з донатом грають. Дивися на цю картину, я не можу зрозуміти. Ви або хворі на голову, ті, хто таке робить. Ну в тебе абсолютно максимально все показує, що ти донатний гравець. Для чого ти в своєму нікнейму пишеш без донату? Нема слів просто. Цікаво, що відбувається в голові в цих гравців. 91. Абсолютно нічого не маю проти донату, абсолютно. Тому що без донату не може існувати жодна гра. Але для чого це робити? Пишеш в нікнеймі без донату, абсолютно все показує, що ти донатний гравець. Що ти цим хочеш показати? Це було через якийсь чемпіонат. Не зараз. Хотів записати, але це було б окреме відео. Окреме відео робити по гравцю в чемпіонаті, ну це така собі марна справа. Він того не вартує. Дивлюся, Сергій, ми з тобою почали постійно в чемпіонаті зустрічатися. «60». Це то жесть, в когось вже. Знову сьогодні 429 рівень. 434 рівень. 411 рівень. Вчора в мене не було таких суперників у викликах, сьогодні вже зробили. Сьогодні вже пішли суперники. Ну, це теж старий монстр. Монстр.
Вже декілька років пересікаюся з цим монстром. Так, що у нас далі? Битви, дуелі дали виграти. Що там ще? Підготовка. Незвичайні тягати. А легкий. Ну, кому легкий, а кому виклик. Хоча б один виклик всього. Незвичайно, ну давайте. Якщо і тут вже вимагають незвичайні. Натягаємо їм незвичайно. Нехай власники гри вафляються від незвичайних. Зловити 59. 59. Елітні. 60, то жесть. 60 потрібно зловити. Та, мабуть, це буде і кінець. Особливо нема що грати. 60. Там вже хтось подію закрив. Вже хтось закрив і подію. Давайте з вами ще поєдинки пограємо. Поєдинки і незвичайні потягаю. Так, а де? Хотів з нової, а нової немає. Нова вчорашня. Також не слабкий клан попадається. Чекає, а потім буде перебивати. Або яка стратегія. Так. Вичекав. А зараз буде щось. Зараз буде щось діяти. Яка в тебе вчорашня нова? Ану покажи. Вчорашню нову. Або перебивати тебе, ну не перебивати. Знати, яка б в тебе вчорашня. Зараз як зловиш якогось монстра. І нема ніякої доцільності. Суперник скинув поєдинок. Покажи обличчя. Ну так. Так собі. Дивлюся, суперники такі собі. Не дуже сильні зустрічаються, але в той же час остання локація дуже сильна. Мої вітання клану. Що ж таке постійно попадають такі 54? А, це стара, я гадав, в мене нова вже така. Думаю, нічого собі. З якого дідька 54 на другому рівні? А чому не зарахувало? Або зарахувало? Мені щось здалося, не зарахувало за обох 2 поєдинки.
Чому такі погані приманки випадають? Елітно. Нічого собі, елітно попав. Північний полок. Мені такі рекорди не сняться. Це в тебе квиток куплений на цю? А чому такі рекорди малі тоді, якщо квиток куплений? Нема що робити. Щось таке відчуття, гравці шифруються. Шифруються. Ну, то їхня справа. Так, ну що, мабуть, припиняю.